притулку зооволонтерки Оксани Мілованової близько 50 котиків. Вже 10 років Оксана допомагає безпритульним тваринам. Свого першого підопічного пам'ятає до сьогодні. Ми з дочкою зустріли на вулиці котенка. Одного разу з донькою зустріли на вулиці кошеня, який був облитий кислотою. Забрали додому, вдома виходили, знайшли сім'ю. Відтоді пішов, скажімо так, ланцюжок. З цих пор пішла, скажімо так, цепочка. До притулку під назвою Лапусик потрапляють хворі котики, маленькі кошенята або домашні пухнастики, які опинилися на вулиці. Чаще всього це коли... Найчастіше, коли хтось з хазяїв помирає і родичі тварину викидають на вулицю. Розумієш, що домашня тварина з квартири, опинившись на вулиці, дійсно, в нього шансів мало. За словами Оксани, люди хочуть брати кошенят і підлаштовувати їх характер під себе. Це омана. У котів, як і у людей, характер закладений у ДНК. Коли ти береш дорослу тварину, в цьому є плюси, тому що у них всіх вже відомий характер. У кожного котика в притулку своя історія. Це бонжурчик, якого знайшли на пляжі з раною на хвості. Довелося частину хвосту ампутувати. Котик виявився домашнім, а як він опинився на вулиці, невідомо. Це ялочка. А це ялинка. Вона місцева жителька. Вона багато років тут жила. На трубах опалювальних. В цьому році, коли було дуже холодно, я її забрала. В окремому закритому коридорі вже 2 роки проживає котик Горошик, якого Оксана забрала разом з іншими 60 котиками з розформованої колонії. Як у багатьох котиків, у нього... Як у багатьох котів, у нього почалася сечокам'яна хвороба, і він їсть лікувальний корм. Тому тримати його разом з усіма я не можу. Місце з усіма в кімнаті я не можу. Аби всі котики дружньо співіснували у притулку, Оксана розселила їх по різним кімнатам. Я намагаюся підбирати їх так, щоб кожному було комфортно в своїй компанії, щоб вона відповідала його характеру. В окремій клітці живе кішка Жасмін, у якої харчова алергія на деякі види кормів. Для Жасмін ідеальний варіант стати домашньою кішкою, тому що тоді вона змогла б спокійно пересуватися, їсти те, що їй належить. Крім того, ця кішка дуже лагідна, дуже контактна. Усі котики стерилізовані і готові жити вдома, стати пухнастими улюбленцями в родині. Я завжди дуже вдячна людям, які приходять і беруть котів саме з притулків. Є навіть такий вираз, що для того, щоб купити породистого, потрібні гроші, а для того, щоб взяти з притулку, потрібно серце. Дуже хочеться, щоб люди якомога частіше брали саме з притулків котиків і собачок. Тому що вони не гірше, вони навпаки краще. Вони вміють бути вдячними, вони вміють любити.